А що скажуть люди? На жаль, це не просто питання, яким задаються люди старшого покоління, радше це ціла філософія життя, яка роками змушує нас турбуватися про те, що про нас думають інші, незнайомі нам навіть люди, або ж який коментар нам очікувати від уявного юзера 278, якого на аватарці навіть немає нормальної знимки. Які кончини, Одночас ми з великим захопленням дивимося на тих представників людського виду, які таки змогли дозволити собі бути справжніми, не паритися про те, що там думають про них бабуські під під'їздом, і не зважати на шквал хейту, який може подекуди литися у мережі. Жої сраку, справді, чому нас так парить те, що про нас можуть подумати інші люди, а надто ті, яких ми навіть не знаємо. Чи справді ці люди так багато про нас думають? Уми, та як забити на думку інших і спокійно жити своє життя? Сьогодні будемо розбиратися. Але перед цим не забудьте традиційно поставити вподобайку під цим відео, підпишіться на мій канал, якщо ви досить під чомусь це не зробили. Також напишіть в коментарях, чи парить вас думка інших людей, чи ви абсолютно незалежні. І користуючись нагодою, хочу подякувати усім своїм любим патронам, а особливо з цим двом прекрасним людям, за те, що продовжують підтримати мене навіть в такі буремі часи. А якщо ви хотіли... Підтримати мій канал фінансово після того, як ви, звісно, що підтримали ЗСУ, то ви в описі під цим відео зможете знайти усі можливі варіанти, як саме це можна зробити. І давайте таке догоне кінути, і поїхали! І давайте спершу відповімо на запитання, чому ми настільки залежні від думки інших людей. Як виявилось, собака тут зарита в нашій еволюції? Протягом всієї історії людства наші предки жили в тісно згуртованих соціальних групах. Вони підставляли свої плечі один одному для того, щоб захищати, співпрацювати та спільно ділити нажиті ресурси. Бути прийнятим і оціненим у цих групах означало те, що ви швидше за все виживете, а не помрете від голоду чи від хижака, який зголоднівши, а вирішив поласувати вами, поки ви собі солодко самотньо спали. В результаті цього наш мозок розвинув сильну чутливість до соціальних. Них сигналів, І якщо раптом ваші дії чи думки не сприймаються вашою соціальною групою, то це дається йому трішки складновато. І хоч зараз питання нашого виживання не залежить напряму від соціального схвалення. Потреба бути прийнятим, залишилася з нами по сей день. Наш мозок досі сприймає соціальне відторгнення чи не схвалення як загрозу нашому добробуту, викликаючи почуття тривоги, страху і, звісно, що невпевненості в собі. А у сучасному світі вміння вписуватись та відповідати певним критеріям є теж не менш важливе, бо знаєте, до шикалячого експресу всього лише один твіт, раджу вам не лізти взагалі. Але тут виникає питання, чи справді люди довкола так багато про нас взагалі думають? Ні. Бо не хіба ми взагалі комусь здались. Я, звісно, що жартую, але когнітивне викрилення ефект прожектора говорить нам, що ми іноді занадто сильно переоцінюємо всю важливість своєї персони в очах інших. Звісно, дуже круто відчувати себе в головній ролі і думати, що весь світ і всі думки інших людей крутяться лише довкола вас. Але це ж лише в ті моменти, коли ви воділи якийсь мега-крутий лук або зробили щось хороше і хочете, щоб це помітили інші. Ось моменти, коли. Коли життя підставляє вам під ніжку і вилетите те додолу прямісінько біля галасливої компанії. То тут вже дуже сильно хочеться провалитися прямісінько під землю. Чи не так? <плес> Яке кончене, але варто пам'ятати, що коли у вас на обличчі з'явився прищ, який, здається, видно з космосу, чи коли ви належали під час публічної промови, або коли вилили на себе якийсь напій під час вечірки, то в такі моменти люди не обов'язково зосереджують всю свою увагу лише на вас і думають, які ви там невдахи, що у вас руки не з того місця ростуть. Бо швидше за все, в цей момент вони думають про себе і теж переживають, що ж про них подумають інші. Загалом, коли ви почали. Починаєте усвідомлювати, що людям здебільшого байдуже, як ви там оділися, яку ви там пляму поставили на свою сорочку, чи як ви там затнулися під час розмови, то життя стає якимось набагато легшим, але погодьтеся, ці приклади, які я навела раніше, вони доволі такі простенькі і не сильно впливають на ваше життя, але ж існують ситуації, які реально вирішують вашу долю. Дістала ця робота, дедлайни горять, тім літ замахує. Хочу звільнитися, але що скажуть батьки, і що скажуть люди? Тобто ти пропонуєш мені піти до психолога. Я що, по твоєму, псих якийся? Я що, нездоровий, просто поясни мені, що скажуть люди, воно ну, подивляться просто і думають, ну кончений, ну дебіл. Ну, типу, пішов до психотерапевта, психолога, психіатра. Ще б до вдом... ну, пішов у вікно, викинувся з моста. Ну, я по-твоєму такий, от поясни мені, я що, виглядаю як кончений дебіл, хвора людина. Діячка. Уявіть лише, скільки геніальних ідей в цьому світі могли бути нереалізованими, якби їх творці залежали від думки своїх друзів, сусідів чи родичів. Бо, як сказав Славетний Класик, життя цікаве, і мотивація то є сильна. Філософія, психологія. Саме головне залишайтеся людьми і кричіть, що ви живі. Я живий! Я розумію, що часто критика може бути доволі неприємною і пропустити її повз вуха буває реально складно. Але тут треба вміти відмежовувати ця критика. Взагалі від кого? Хто це? Хто я? я, я маленький гвинтик! Можливо, то той самий юзер 278, який вирішив просто висратися вам в коментарі і потішити власне его. Швидше за все, в реальності ця людина і близько не посміла підійти до вас і сказати те саме. Тому подібні ситуації потрібно сприймати простіше і навчання. Чутися їх відпускати, бо як говорив успішно закенселений професійний брехун собаки лають, караван їде. І якщо ми вже вирішили з вами згадати про крім, то деколи бувають ситуації, коли публічний хейт є доволі обґрунтованим, особливо в ті моменти, коли ви зробили якусь хірню, і в цей момент потрібно реально це визнати публічно і таким чином ви собі збережути репутацію і нерви, а не продовжувати робити вигляд, ніби нічого не відбулося, так як це робить Олександр Спартак Субота. Ще один класний метод, який, наскільки я знаю, часто використовується у театральних колах, це робити побільше всяких девакуватих штук на публіку. Там десь підійти до незнайомців і попросити зробити з ним знимку, там десь дивно одітися, ще десь поспівати чи поданцювати, і так далі. і так далі. Словом, привертати до себе побільше уваги і тим самим розширювати свої межі комфорту. Бо чим більше ви будете робити те, від чого вас кидає в під, тим менше ви будете залежні від думки інших, от там людисок. А Якщо ці думки... Про суспільний осуд стають вже прям нав'язливими, і вам важко з ними впоратися самостійно, то зверніться до психолога тільки не до Спартака, суботи і йому подібним. Загалом це відео було зроблено під мій запит, тому що я та людина, яка реально дуже переживає, що про неї думають в мережі, там пишуть коментарі, особливо негативні, що там про мене думають мої одногрупники, мої ще хтось там співробітники і так далі. Е, тому я ще раз хотіла наголосити сама для себе, що е, люди не зважають на тебе настільки багато, наскільки ти собі думаєш, і вони не думають весь, весь час, що ти такий якийсь лошара, невдаха і так далі. Тому е, це просто чергове нагадування, і ми. Тивація для вас, щоб ви не парилися 에, стосовно думки інших людей довкола вас, а робили те, що подобається вам, від чого ви драйвуєте і надихаєтесь. Я сподіваюся, що це відео було вам цікаве. Ставте подобайки, якщо так. Не забудьте підписуватись на мій канал. А ми з вами зустрінемось, мабуть, вже десь через три тижні. Або навіть трошки раніше, я зараз з понеділка буду здавати іспити, або вже здала, не знаю на момент відео, доки я змонтую його, і буду вже поволі розбиратися з питаннями університетськими, і тоді вже почну повноцінно займатися каналом. Тому ми зустрінемося з вами бозна коли, але бережіть себе, обіймаю, цілую і па-па-па-па!